Говард Філіпс Лавкрафт, Роберт Гейворд Барлоу. Скарби чаклунської істоти. Колись у велелюдному місті Зетх, увінченому сотнями веж, сталася одна з подій, що зазвичай трапляється по всіх столицях усіх світів. Але завдяки тому, що Зетх знаходиться на планеті, населеній чудернацькими істотами та не менш химерними рослинами, ця подія незрівнянно відрізняється від тієї, що могла б відбутися в Лондоні, Парижі або інших відомих чільних містах. Унаслідок майстерно прихованого шахрайства, немолодого, проте досить спритного посадовця, міську скарбницю було спустошено до дна. На відміну від минулих часів, її сховища більше не повнилися копами виблискуючих усіма гранями фрулдерів, а порожні роззявлені скрині, свідки уїдливого павучого цинізму, були густо гаптовані павутинням. Тож, коли Гітфатх Ялден врешті навідався до тьмяного сховища і виявив крадіжку, там лишилися самі лише мляві щури, які, проте, уважно розглядали чужинця. Сивочолий доглядач скарбниці Кішан помер багато літ тому, і відтоді жодна душа не відала завітами і бухгалтерськими книгами. Пустка, замість очікуваної пишноти незлючених скарбів, стривожила Ялдена не на жарт. Байдужість тваринок, які юрмилися в шпаринах між кам'яними плитами, жодним чином не послабила його занепокоєння. Таке важливе питання потребувало невідкладного розв'язання. Без сумніву, єдиним виходом із цього прикрого становища було звернутися до Оорна, надзвичайно могутнього створіння. Незважаючи на досить сумнівну славу, Оорн було фактичним правителем Зетха. Воно, вочевидь, походило з зовнішньої безодні, і однієї ночі випадково втрапило до Зетха, де його і поневолили жерці Шамітха. Поєднання його надміру чудернацького вигляду і вродженого дару наслідувати різноманітні кольори і форми та пов'язані з цим величезні можливості настільки вразили учасників священного братства, що зрештою вони оголосили його богом і оракулом, заснувавши нове братство для служіння Оорну, а також для оприлюднення наказів, які воно виголошувало, і відповіді на запитання, які воно давало. Подібно до набагато пізніших Дельфійського та Додонського оракулів, створіння прославилося своїми пророцтвами і вмінням відгадувати загадки. Власне, воно нічим не відрізнялося від них обох, окрім перебування в безмежно далекому минулому, в набагато старшому від нашого світі, де коїлися найнеймовірніші речі. Тож тоді Ялден, не маючи жодних сумнівів у віруваннях свого часу і планети, вирушив до розкішної зали, що її охороняли невсипущі вартові, в якій створіння розглядало питання прохачів і давало на них відповіді, згідно з підказками завбачливих жерців. Коли Ялден урешті наблизився до зали з вежею, вкритою лазуровою черепицею, його охопив належний побожний трепет, і він увійшов усередину, як того вимагали звичаї, шанобливо і неспішно просуваючись уперед. За традицією, стражі божества прийняли засвідчення його поваги разом із грошовою пожертвою та зникли за важкими завісами, щоб запалити кадила. Коли все було готово, Ялден прошепотів усталену молитву і низько вклонився перед порожнім химерним троном, зведеним на помості і оздобленим рідкісним коштовним камінням. На мить, як того вимагав ритуал, він уклінно застиг на місці, низько схиливши голову, а коли підвівся, трон уже не пустував. Невимовно дивне і величезне огрядне створіння, вкрите коротким сірим хутром, безпристрасно жувало щось, піднесене жерцями. Яким чином йому вдалося з'явитися на троні так швидко, знали самі лише жерці, проте прохач відчув, що постала перед ним істота Оорн власною персоною. Ялден нерішуче пояснив суть своєї прикрої справи і попросив поради, вплітаючи у промову найбільш стримані, на його думку, лестощі,
а потому схвильовано чекав на відповідь віщуна. Обережно доївши запропоновані харчі, Оорн підвело на Ялдена троє червонуватих очиць і мовило впевнено і рішуче: «Гумай, ере, хвотул, лелехт, тех». Замить воно раптом зникло у хмарі рожевого диму, що, здавалося, з'явився споза завіс, куди перед початком ритуалу вийшли вівтарники, які враз повернулися до чоловіка зі словами: «Зважаючи на те, що ти догодив божеству стислою оповіддю про своє прикре становище, маємо честь розтлумачити його відповідь. Почутий тобою афоризм означає ніщо інше, як загадкове пророцтво. Маєш іти до своєї мети, або, точніше кажучи, тобі на долю випало здолати чарівну істоту на ім'я Анатхас і поповнити скарбницю за рахунок її славнозвісних незліченних скарбів». На цьому чоловіка спровадили з храму. Ялдена в жодному разі не можна було назвати безстрашним, бо ніде правди діти, подібно до всіх жителів Улладхії і довколишніх земель, він відверто остерігався жахливого Анатхаса. Навіть ті, хто не йняли віри в існування потвори, ні за що в світі не оселилися б у безпосередньому сусідстві з печерою трьох вітрів, де за чутками було її лігво. Проте перспектива полювання на скарби пройняла Ялдена духом романтики, бо він був молодим і вкрай нерозважливим. Поміж іншим, молодик сподівався, що йому пощастить урятувати якусь вродливу полонянку. Подейкували, що істота мала напрочуд вибагливий і сластолюбний смак. Щодо істинного вигляду Анатхаса, думки розходилися. З цього приводу ширилися найрізноманітніші протилежні чутки. Одні присягалися, що бачили його здалеку у вигляді велетенської чорної тіні, винятково потворної для людських очей. Другі твердили, що істота нагадувала височенну гору драглистої матерії, що відразливо сочилася і розповзалася, мов зогнила плоть. А треті божилися, що воно скидалося на гротескну комаху велета з незліченими кінцівками. Думки загалу сходилися лише в одному – від Анатхаса варто триматися якомога далі. Віддавши належну шану богам та їхньому посланцеві Оорну, Ялден вирушив до печері трьох вітрів. У його серці поєдналися і зміцніли патріотичне почуття обов'язку та захват у перечутті пригод і незвіданих таємниць, яких йому доведеться зазнати. Він не знехтував завбачливими приготуваннями і надбав у славнозвісного старого чаклуна деякі рідкісні чари. Серед них, наприклад, були ті, що оберігали Ялдена від голоду і спраги, повністю замінюючи необхідний провіант. Також він мав блискучий плащ, що захищав від шкідливого випромінювання особливого мінералу, розкиданого на кам'янистій землі уздовж його шляху. Інші застережні захисні чари берегли молодика від наземних ракоподібних істот у яскравих панцирах і смертельного солодко-задушливого туману, що на якийсь час зависав у повітрі, допоки його не розвіювало сонце. Надійно захищений, Ялден безперешкодно подолав частину шляху, доки не досяг місцини під назвою «Білий хробак». Там він затримався через нагальну потребу віднайти дорогу до решти шляху. Старанно і терпляче він зловив крихітну безбарвну личинку і зеленою фарбою намалював навколо неї чудернацький розчерк. Як ішлося у пророцтві, в обмін на свободу король хробаків на ім'я Сарал мав пообіцяти певну річ. Коли Ялден відпустив його на волю, він указав чоловікові правильну дорогу і попов собі геть. Сухі й безплідні землі, якими зараз подорожував молодик, були абсолютно безлюдними. До кінця останнього плоскогір'я, що відділяло його від мети, не було жодного сліду диких звірів. У далині, в багряному серпанку височили гори, де мешкав Анатхас. Незважаючи на усамітнену місцину, це створіння не жило на самоті. Поряд із ним мешкали легендарні древні чудовиська та інші химерні створіння, витвір чаклунства Анатхаса, від якого волосся ставало сторч. Якщо вірити сказанням сивої давнини, в самому серці свого лігва Анатхас хоронив небачені скарби.
Якщо вірити сказанням сивої давнини, в самому серці свого лігва Анатха схоронив небачені скарби, коштовності, золото та інші речі дивовижної ціни. Було незрозуміло, чому могутня істота вподобала ці коштовні дрібнички, чому втішалася, накопичуючи свої скарби. Проте все довкола свідчило про це захоплення. Чимало душ із залізною волею і гострим, на відміну від Ялдена, розумом, знайшли свою смерть у незбагненний спосіб, намагаючись віднайти скарби чаклунської істоти, а їхні кістяки, наче пересторога, чотирнадцятьма візерунками вкривали скелю біля входу до печери. Врешті, після незліченних днів і ночей, Ялден побачив перед собою печеру вітрів, оточену лискучими кам'яними брилами. Тепер він на власні очі пересвідчився у правдивості розповідей про таємне лігвище Анатхаса. Вхід до печери був майстерно замаскований, а довкола запала зловісна тиша. Не було сліду жодної живої істоти, самі лише кістки, що дивними візерунками всипали долівку перед печерою. Тримаючи руку на мечі, освяченому жерцем Оорна, Ялден, охоплений тремтливим страхом, простував уперед. Проминувши отвір лігва, він відкинув усі сумніви, бо істоти, вочевидь, не було вдома. Вирішивши, що це найкраща нагода залагодити свої справи, Ялден кинувся до середини. Печера була досить тісною і дуже брудною, та вгорі миготів розсип різнокольорових вогників, які, здавалося, світили самі по собі. У кінці проходу зяяв ще один отвір, чи то природний, чи то рукотворний. Тож Ялден поспіхом порачкував у бік тієї чорної нори з низьким склепінням. Незабаром у кінці проходу спалахнуло слабке блакитне сяйво, а згодом шукач дістався більш просторного покою. Коли Ялден звівся на повен зріст, перед його поглядом постала кардинальна відмінність цього приміщення від попереднього. Друга печера була височенною і мала куполоподібне склепіння, неначе викорбоване у скелі якимись надприродними силами, а її густий морок пронизувало м'яке блакитне і сріблясте світло. «Анатхас і справді розкошує», – подумалось Ялдену, оскільки покій був набагато пишніший від будь-якого в палаці Зетха, ба навіть від святилища Оорна, що купалося в красі й неймовірних розкошах. На мить Ялден застиг, приголомшлено роззираючись навкруги, та врешті згадав, що має відшукати скарби і забиратися геть до повернення Анатхаса. Бо ж Ялденові зовсім не кортіло вічнавіч зустрітися із чаклунською потворою, героєм багатьох оповідей та легенд. Залишивши позаду другу печеру, шукач скарбів у пітьмі просувався тісною звивистою ущелиною, далеко вниз, за межі скелястого плато. Відчував, що вона має привести його до третьої найвіддаленішої печери з омріяними скарбами. Спускаючись, він помітив чотирнадцяте сяйво вгорі, і врешті стіни раптово відступили, відкриваючи поглядові величезну залу з долівкою суцільно вимощеною розжареним вугіллям. Угорі, пронизливо скрикуючи, ширяла зграя об огидних птахів із драконячими головами. Розжареною поверхнею плазували велетенські зелені саламандри, зиркаючи на чужинця недобрим оком. А в дальньому кінці зали височили сходи, що вели до металевого трону, оздобленого коштовностями, на якому громадилася величезна купа дорогоцінних речей – скарби чаклунської істоти. Від вигляду цього недосяжного багатства Ялдена охопив непереборний запал. Насмішкувато оцінюючи своє марне становище, він намагався відшукати якийсь шлях крізь море вогню, що розкинулося перед ним. Шукач скоро усвідомив, що це малоймовірно. На все палаюче підземелля була лише маленька смужка долівки, якою міг би крокувати смертний, у формі півкола біля входу в залу. Ялдена охопив відчай, і він зрештою наважився ризикнути і ступити на розжарену поверхню. Краще він загине, намагаючись отримати скарб, аніж повернеться додому ні з чим. Міцно стиснувши зуби, молодик рушив до полум'яного моря, незважаючи на те, що очікувало його попереду. Подив опалив його не згірше від зачарованого полум'я, коли він узрів,
що вогнені язики на долівці розійшлися в обидва боки, утворивши вузьку холодну кам'янисту стежку, що прямувала якраз до золотого трону. Напівнепритомний і здивований із такого несподівано сприятливого чаклунства, Ялден видобув меча і відважно покрокував поміж полум'яними стінами, що постали з розколин у розжареній долівці зали. Жар ані трохи не обпікав його, а драконоголові потвори з розчарованим сичанням відсахнулися назад, не зачепивши жодної волосини на голові чоловіка. До виблискуючого скарбу було рукою подати, і Ялден замріявся про те, як повернеться до Зетха, зігнувшись під вагою небачених коштовностей, а радісний натовп вітатиме його, мов героя. У захваті він зовсім не здивувався тому, що Анетхас надто вже недбало охороняє свої скарби, та й раптова поява проходу посеред палаючої долівки не здалась йому дивною. Навіть великий склепінчастий отвір поза троном, якого не було видно з боку входу в печеру, зовсім не стривожив необачного молодика. Лиш коли він піднявся широкими сходами на трон і загруз ногами у дивовижних коштовностях інших часів та інших світів, і чудовому сяйливому дорогоцінному камінні невідомої природи і призначення, що походило з невідомих копалень, Ялден відчув якусь небезпеку. Тієї ж миті він побачив, що чарівний прохід зникає з палаючої долівки, лишаючи його у безвиході на престолі з сяючим скарбом, якого він так шукав. А коли після зникнення проходу Ялденів погляд забігав по всій залі, марно вишукуючи шлях до порятунку, він із жахом узрів безформу драглисту подобу, велетенську і смердючу, що постала з-за великої арки позаду трону. Молодик із радістю зомлів би, та щось змушувало його дивитись на безмежно жахливу істоту, набагато огиднішу за будь-які легенди чи оповідки про неї, поки її сім переливчастих усіма кольорами очей безтурботно і глузливо вдивлялися у нього. А потім чаклунська істота Анатхас, могутня і випромінююча нелюдський прадавній жах, повністю вивільнилась із клепінчастого отвору і довго знущалася з маленького наляканого шукача скарбів, перш ніж дозволити полчищу надзвичайно голодних, стікаючих слиною саламандр, повільно повзти сходами на трон, кровожерливому передчутті здобичі.